Путін – це органічне породження російського народу. Він їм подобається. Ми воюємо не з людьми, ми воюємо з біологічними об'єктами. Як тільки ми переможемо, там стане пацифістом. Кожен знищений підрозділ ворогу наближає нас до миру. Іншого шляху до миру немає. Я думаю, що це запорука перемоги. Мої вітання усім, хто разом із нами на Політбюро. І сьогодні на зв'язку разом із нами Дмитро Фіщенко, політтехнолог, який нині захищає нашу державу від російського окупанта. Пане Дмитре, слава Україні! Героям слава! Добрий день! І смерть ворогам! Помруть і так. Допоможемо. З вашою допомогою, пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, як зараз нині на передовій, як на лінії фронту, як служиться, власне? Ой, ну ви знаєте, я ж не зовсім на передовій, у нас люди ходять на передову, ми боронимо свою землю і, мовно кажучи, і на передній лінії, на другій, на третій лінії. Роботи багато, вони дуже довго готувалися. Я каюся, не вірив в це, що вони полізуть, що вони в турні, але по тому, кого ловимо тут, оці всі ДРГ, це те, що вони припливли з Росії, покинули і йдуть. Ці люди, які туди були імплантовані півроку, рік тому, знімали квартири, потім вони починають виконувати якісь певні завдання. Але вони ловляться і дуже добре ловляться, і слава Богу. Тому настрій дуже хороший, розумієте? Ну, чому хороший настрій? По-перше, коли армія не сумнівається у власній перемозі, це армія, яка приречена перемагати. По-друге, ми звикли за всі досвід України останніх 30 років існування, це досвід умовний самоврядування. Тобто українці звикли приймати рішення самі, вирішувати самі, і до держави звертатися тільки в тих крайніх випадках, якщо це потребується. Тому якщо, наприклад, говорити на нашому прикладі, почалася війна, ми зібралися чоловіки, які живуть там поряд, і сказали, що ми звідти нікуди не підемо. У нас було дві гладкоствольні рушниці і дві мисливські нарізні рушниці. Через дні у нас вже було до цього 6 автоматів з боєкомплектом і 3 блокпости. Вже після цього ми пішли шукати територіальну оборону, щоб якось легалізуватися, розумієте? Тобто нікому не треба було нічого говорити, всі розуміють, чого вони живуть, і всі приймаються все рішення. Ми питали, що хто, давайте так, лишаються ті, хто не планує тікати навіть в критичній ситуації. Ну, це зрозуміло, деякі розуміють, що там, ну, на мову би тут прорвалися б вони, там жорстко, що хто тікає, хто ні, лишилися. Ті, хто не тікають, відправили жінок, малолітніх дітей, чоловіки, нами, багатьом, тобто 2 покоління у нас тут, дуже багато людей, вони вирішили боронити Україну. Ось цим сильна Україна, і я думаю, що це запорука перемоги. Тобто високий рівень самоорганізації спостерігається, так, ніхто не, ну, не чекає на якісь вказівки, що знайдеться якийсь місцевий вождь, командир, який буде казати, що треба і як робити, але немає хаосу, знаєте, такого. Зовсім нема хаосу, відразу вияснили, хто проходив службу срочно. У нас виявилися люди найцінніші, з моєї точки зору, це ті, хто дослужилися до замкомандира взводу. Вони розуміються на такій вже побудові армійській. І на основі цього ми зробили, як я вважаю, дуже таку ефективну систему. Потім ті, хто були, ті, хто мають, умовно кажучи, ну, помолодші, наприклад, хто, у кого за здоров'ям проходить, у кого нема. Отут у багатьох ще є прив'язані до там неходячих батьків, яких не можна транспортувати, чи ще для когось. То ті виходять, вже пішли на контракт, вони виходять туди на нуль, туди виконують завдання, повертаються, тут іде на місці своя ситуація патрулювання, зачисток, допомога спецслужбам, які задоволені і з задоволенням, як я бачу, передають певні функції на добровольців, якщо впевнені в добровольцях. Вони, у нас буває, що вони просто дзвонять, вон, зачистіть за такою-то адресою, проведіть зачистку, і всі виїжджають, роблять зачистку, перевіряють і тому подібне. Тобто, і це дуже швидко відбулося. І ніхто не сумнівався, що ми переможемо.
був певний на початку рівень лячності ще. Лячність в чому? Чогось вони прийдуть, а ми не готові. А тепер ми вже і внутрішньо готові. Головне просто, що я вважаю, може це жорстко звучить, не можна відноситись до ворога як до людини з душею, з батьками, дітьми, з історією. Тоді перед тим, як вистрелити, людина починає думати, нажимати на курок. В цей час в людину прилітає від ворога куля. Тому я весь час настрою своїх бійців, з якими я тут, що ми воюємо не з людьми, ми воюємо з біологічними об'єктами, які відрізняються від, наприклад, вірусу ковіду лише складом амінокислот. Ну, я виконую функцію, знаєте, в мене тут функція трамполіна. Тут проходити певні речі. Тому ось такі речі. Але всі настроєні, і всі дуже жорстко настроєні щодо ворога, ще більше жорстко настроєні щодо колаборантів. Тобто, не сприймаються ці речі, що а в мене така точка зору, що давайте жити в мирі. Нам оці агітація за мир, це найбільша цінність, мир наступає в двох випадках, після перемоги або після капітуляції. Нам намагалися продати мир після капітуляції, як мир після перемоги. І це коштувало Україні дуже багато життів наших молодих хлопців. І напередку на Донбасі, і після цього. А от тепер вже, слава Богу, вони розбіглися, ці мироносці грьобані, вибачаюсь. І стало легше жити. Я б все-таки за те, щоб після перемоги назвати поіменно всіх ворогів. Я не за те, щоб ганятися за відьмами, наприклад, я вважаю, що ось агресія, наступив час ще, кожен має право поміняти свої політичні погляди, навіть якщо вони були проросійські. Але намагатися просунути знову оце мир, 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 нам треба мир, ми повинні орієнтуватися на Росію, враховувати її інтереси. Ні, ми не маємо враховувати інтереси Росії, ми маємо виходити виключно з навіть егоїстичних інтересів України. І це правильно, і це ефективно, і це дає нам майбутнє. Пане Дмитре, ну от якщо говорити про війну, вона має два напрямки. Це військовий напрямок, коли Збройні Сили України, усі люди зі зброєю в руках, вони захищають, обороняють нашу державу. Є, звісно, що і дипломатичний напрямок, це ті переговори, що відбуваються. А це, зокрема, ті дипломатичні майданчики, що вже мали місце впродовж цього тижня, саміти Великої Сімки, Північно-Атлантичного альянсу, там Європейський Союз, там щось вустами Урсули фон дер Ляєн заявляв, от кореляція військового наступу, там військової оборони із дипломатією, де проходить оця тонка межа? Ну, по-перше, тонка межа, дипломатія, ось наша дипломатія успішна, коли їм, дипломатам, вдається пояснити нашим союзникам чи не союзникам, що Третя світова війна, точніше, Третя світова війна, щоб вона була світовою, треба, щоб за Росію було дуже багато, щоб в неї було союзник. Але цивілізаційна війна почалася, і неможливо відсидітись. Кожен день відсидки і казати, що от ви знаєте, це наша війна, наближує ті країни до краху. Бо, як показує історія, у тоталітарних режимів не буває невинних країн. У свій час Гітлер був з Муссоліні, потім Муссоліні скинули, він об'явив війну війська в Італії, і італійцям дісталися поповні. Тому намагання оце в світі, що давайте ми якось пересидимо, бувають моменти в історії, коли пересидіти не вдається. Україна це зрозуміла, і тому всі неслися якось не фатально, але філософські до війни. Там мій батько воював, мій дід воював, мій син воює, я воюю. Ну, це природньо. Буває, як я пояснив дружині, буває ситуація, коли починається чоловіча робота. Тобто чоловіча функція, яка виникає раз, може не виникнути, коли чоловіки мають іти боронити державу. Тому я дуже так, з такою іронічною посмішкою дивлюсь на те, тоді там оці молодики намагаються, які намагаються втекти від війни, де ховатися і сказати, я пацифіст. Певні періоди історії пацифізму
наступає. Я, як тільки ми переможемо, там стану пацифістом. Я буду дуже сильно виступати за мир і казати, що мир – це найбільше надбання. Але я буду робити це виключно після нашої перемоги. А до цього я всі сили покладу на те, щоб максимально ворога. Бо ворог стає більш здатний до перемовин, коли він несе великі втрати. Кожний підбитий танк, кожний підбитий гелікоптер, кожний підбитий літак, кожен потоплений корабель, кожен знищений підрозділ ворогу наближає нас до миру. Іншого шляху до миру немає з Росією і не може бути. Історія це показала. Пане Дмитре, от ви багато разів сказали слово «перемога». Я думаю, що мільйони-мільйони українців мріють, а багато хто і докладають зусилля задля цієї перемоги. От перемога в цій війні особисто для вас, от що означає і який результат цієї війни особисто ви сприйматимете як перемогу? Я буду сприймати як перемогу повністю повернення територіальної цілісності України і демонтаж Росії як геополітичного утворення. Без другого перше не має значення, тоді через кілька років ми знов побачимо цю пандемію руського миру, який попре на весь світ. Не може бути перемоги зараз виключно, що ми відігнали ворога за кордони і зупинилися. Вся світова спільнота повинна робити все, щоб від Росії ніколи не надходила загроза, щоб після політичного демонтажу і ви несли покарання. Це може бути різні покарання. Це може бути на югославський тип покарання, коли югославських злочинців посадили до вічного ув'язнення. Це може бути нюрнберзький тип покарання, коли очільників Німеччини повісили. Можливо, одне і інше. Але вже зараз українська дипломатія і світова дипломатія має говорити про відповідальність. Треба забути оці розмови, що винуватий Путін, а Росія, громадяни, не винні. Якраз Путін – це органічне породження російського народу. Він їм подобається. Вони породили з нікчемного пітерського стукача отакого монстрика, який нападає на нас, який обстрілює дитячі будинки, лікарні, мирні міста, які насправді були досить сильно проросійські налаштовані до війни. Це монстр. А з монстрами, як показують фільми про монстрів, і от тільки один спосіб боротьби – знищення монстра. І це час говорити. Я розумію, що, можливо, у вас не було часу, щоб ретельно відстежувати або аналізувати всі ті обмеження, санкції, заборони, власне, табу, які накладалися там різними державами, організаціями, там міждержавними проти Російської Федерації. Але от в цілому, от санкційний пакет, нехай ми його так назвемо, наскільки він дошкулятиме там російській економіці, російському істеблішменту, який звик до респектабельності, тому що вже ми чули голоси деяких олігархів про те, що їм не до вподоби, м'яко кажучи, такий стан справ. Там певні заяви були навіть і від родичів відомих політиків, та ж донька Дмитра Піскова, речника Путіна, бідкалася про те, а як же я без подорожі, як же моє таке солодке дівоче життя без курортів і тому подібного. Давайте ще про санкції поговоримо. Санкції будуть ефективні, якщо не буде штрейбрехерів і зрадників у цих санкціях, ви розумієте? Бо в нас дуже багато є країн, які теж починають під гаслом «Ми за загальний мир, ми не хочемо підігравати війні, тому ми не будемо підтримувати санкції». Не можна відсидітись в історичні переломні моменти. А дочка Піскова, теж вони породили Путін, вони чого люблять. Тому походить
в труселях а-ля 50-х радянського виробництва. Нічого страшного. Візьме наволочку і пошиє собі бюстгальтер, і буде ходити. Вони цього хотіли, вони пруться від цього. Тому де винних там немає. Головне, щоб не почалася, ну, ось дивіться, у нас є справжні союзники. У нас є Британія, у нас є Штати, хоча Штати впишуться. Вони як виявилися, вони починають програвати своє перше політичну. Вони не розуміють, що від того, що вони помірковані, вони слабшають кожен день. Посилюється, слава Богу, Британія. У нас з'явилися вірні союзники, які, ось дивіться, Польща. Країна, з якою у нас історія останні 500-600 років отак шкереберть. Але виявляється, що коли є принципові питання, ми здатні домовлятись і йти в єдиному фарватері. Є балтійські країни, які розуміють, що таке Росія. Є наші побратими по сидінню в соціалістичному таборі, які знають, що таке Росія. Але виходять, що ось дивіться, як з моєї точки зору, як тебе погано веде Угорщина. Ми кажемо, не будемо проти будь-якої війни, брехня. Це спосіб підіграти Росії. Ще деякі країни, які хочуть нажитися, умовно кажуть, ну як ми втратимо там відсоток, 2% свого ВВП. Якщо ви не хочете втрачати свій ВВП, рано чи пізно ви втратите свій суверенітет і ви втратите свою суб'єктність. Зараз переломний момент і зараз вирішується, хто буде ким після перемоги. Пане Дмитре, ну, день перемоги, він обов'язково настане. Я хочу подякувати вам за цю розмову, хочу подякувати вам за вашу службу, за те, що ви нині робите в цих умовах, тому що це надважливо. І враховуючи і ваш досвід, і той оптимізм, і ви патріотично налаштована людина, я думаю, що наразі ви дійсно знаходитесь на своєму місці, тому ще раз вам велика вдячність за те, що ви робите фактично там не лише для себе, для своєї родини, для своїх близьких, ви робите це для всієї держави, для її майбутнього. Дмитро Фіщенко, політтехнолог, в мирні часи, під час війни людина, яка нас захищає, людина воїн. Спасибі вам. Дякую всім нашим глядачам за увагу. Бережіть себе, слава Україні, героям слава і неодмінно ми переможемо. Я хотів би подякувати тим українцям, які взяли зброю в руки, і їх жінкам, які це зрозуміли. Дякуємо. Дякуємо. Слава Україні. Героям слава.